За статистикою, в Україні наразі мешкає близько 70 тисяч незрячих людей. Але за неофіційними даними, їх утричі більше. Та й 70 тисяч – це теж досить багато. До прикладу, мешканців міста Кам'янець-Подільський трошки більше, ніж 100 тисяч. Як живуть сліпі люди у нас, в нашій країні та нашій області, зокрема? Чи створені умови для їхнього комфорту? Чи мають вони змогу вільно отримати освіту і влаштуватися на роботу? Про це все сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Та я вже пристестувався, як. Власне, в Донецьку в нас там вдома була мікроволновка, я міг розогріти їжу і все. А так, як усі, як завжди. В мене є жінка, і ще є тростинка, я можу їю пользуватись і йти. І коли водії бачать білий колір, вони останавлюються. Віра – це все. Все позитивно, усе добре. Отже, напередодні дня білої тростини сьогодні говоримо про проблеми людей слабозорих. Як їм живеться в нашій державі, в нашій країні, в нашій області? І що можемо ми, зрячі і відносно здорові, зробити для їхнього комфорту і для того, аби нам всім жилося значно краще. Сьогодні у нас в студії люди, які не зі слів, а кожен день зустрічаються з отими перепонами, які, можливо, для зрячої людини навіть людина не зверне увагу. А людина, яка має чи то ваду зору, або ж ваду, яка утруднює їй пересування містом, може в деяких випадках стати непереборною перепоною. Отже, знайомтеся. Лариса Володимирівна Кір'якіщук, голова обласної організації Українського товариства організації сліпих. Петро Лєсков, голова правління Летичівської територіальної первинної організації ОТОСу. По праву руку від мене Тетяна Столярчук, завідувач Шепетівської районної психолого-медико педагогічної консультації, член УТОСу, та Микола Гула, голова Хмельницької первинної організації УТОС. Доброго здоров'я, шановні гості. І загалом, перше моє запитання. Скажіть, будь ласка, наскільки складно нині жити і в так непростих умовах людям, які мають вади зору? Чи створені оті умови для того, аби людям з особливими потребами жилося комфортно? Ну, на превеликий жаль, мусимо визнати, що умови не створені. Ну, чесно кажучи, людям з вадами зору, мабуть, 100% відтворити умови, в яким би їм було комфортно, неможливо, тому що зір замінити неможливо нічим. Адже 90% інформації про навколишній світ ми сприймаємо саме очима. Але тим не менше, в світі з багато віків вже напрацьовані методи, якісь форми, технічні прилади, які все-таки допомагають сліпому чи слабозорому і в побуті, і в навчанні, і на роботі. Але це, звичайно, повинен забезпечити, хтось повинен забезпечити, в першу чергу, звичайно, влада. Починаючи з доступності на вулиці, для того, щоб людина могла вийти в магазин, добратися до поліклініки, аптеки, до навчання чи до роботи, якщо її повезе працевлаштуватися, звичайно, повинні бути доступні вулиці, відповідно обладнані, скажімо, перехрестя мають бути з озвученими світлофорами. Дуже було б добре, якби транспорт міський, громадський теж був би озвучений повністю. Ми почали цю справу, ми вже неодноразово про це говорили, що
третину тролейбусів саме наша хмельницька організація УТОС озвучила завдяки допомозі спонсорів, але дві треті транспорту залишилися не озвучені. І ось сьогодні, добираючись на передачу, присутні тут теж мали проблеми з тим, що не бачили номера маршруту і запитували оточуючих, і вони їм не казали, бо це в нас ще з'явилось таке. Розкажіть, будь ласка, свою сьогоднішню історію. Чи складно було дістатися до телерадіокомпанії? Для незрячого завжди складно ось, але ми намагаємось перебороти всякі труднощі, добратися до нашого управління, обласної організації УТОСу. Ось, до речі, чи маєте світлофор, який би був озвучений і можна було почути, чи можна там вже перейти дорогу? Ні, такого немає. Не розумієте, такий людський фактор ще спрацьовує, наприклад, от на автобусі я їхав, ось, відкрити треба дверці, я перший виходив, а водій, а чого ти не відкриваєш, я не бачу, де ручка, ось, він говорить, а чого ти перший виходиш? Отаке нелюдське таке ставлення ось наших водіїв, ось, де бракує великої такої виховної роботи з ними. Тобто, по суті, бракує просто культури. Навіть. Так, елементарної навіть, культури, отакого ставлення до незрячих. Ось. Тому що ці люди потребують особливої уваги, і то і не тільки водіїв, а усіх наших жителів нашої держави. Скажіть, будь ласка, Тетяно, а от як ви вважаєте, чому до цього часу в нашій державі не створені ті умови для комфорту людей з вадами? З вадами чи то здоров'я, чи то зору, чи то слуху? Тому що, мабуть, не лише слабозорі зіштовхуються з такими проблемами. Ну, водночас, напевно, як на мене, на мою суб'єктивну думку, байдужість суспільства. Якщо кожен з нас буде більш толерантніший до свого сусіда, до того, хто поруч, то, напевно, і кожен зміниться на краще, кожен, абсолютно кожен, то я думаю, що, власне, і суспільство розверне свої погляди на проблеми і незрячих у тому числі. Байдужість і небажання, скажімо так. Найкричущіші факти, з якими вам доводилося зустрічатися в своєму житті, от саме нерозуміння проблеми людини з вадами зору. Нерозуміння проблеми людини з вадами зору, я хочу сказати, власне, через призму освіти. Проблеми людини з вадою зору дуже складно виокремити, тому що зовні людина подекуди не має ніяких ознак інвалідності. І той самий водій не може зорієнтуватися, наскільки людина має ту чи іншу потребу. А от ці потреби в кожного, власне, різні. І наскільки і скільки кожна людина потребує того чи іншого, має вирішувати, власне, ну, і вона сама, і та команда, яка її оточує, хоче їй допомогти. От якщо говорити про кричущі випадки, то, ну, перш за все, це, ну, вже така збита тема поведінка в загальному транспорті. Це, якщо говорити про те, що хтось має вирішувати за незрячих, що їм краще, чи що їм не краще. Наприклад, вам краще таблички за Брайлем, але проте ніхто на сьогоднішній день не знає, де їх вішати, ніхто не знає, чи вміють незрячі чи сліпі користуватися тим самим Брайлем. Чому не можна на сьогоднішній день, коли ми рухаємося в епоху, в нас кругом є комп'ютери, в нас кругом є озвучені якісь моменти, і Брайль – це дуже прекрасно, це те, за допомогою чого незрячі, власне, могли отримувати освіту впродовж вже стількох років. Але вперед вже зараз є новітні технології. І щоб хтось один, розумний чи не дуже, вирішував, власне, що потрібно незрячому. Тобто побутові прилади зі звуковим тактильним світлом. Абсолютно. І перш за все, як на мене, то слід запитувати незрячих, що вам потрібно, шановні, а не от казати, що от ми хочемо запропонувати вам те чи інше. І, наприклад, ті самі засоби тифлореабілітації, які роздають в управління соціального захисту, зокрема,
вони люди їх отримують, якщо прописано в програмі, індивідуальній програмі реабілітації інваліда. Проте не завжди самі лікарі розуміють, що власне потрібно незрячому. Незрячий власне потребує дуже дороговартісного якихось додаткових заходів. І їх на сьогоднішній день ні наша держава, ні спонсори, ніхто не має можливості надати. Скажіть, будь ласка, пане Миколу, якщо поглянути на нашу систему, чи складно, що більше, нестача коштів чи нестача бажання в чиновника опуститися з свого того високого п'єдесталу чи чиновницького крісла до проблем людини з вадою? Ну, в основних три таких пункти, які зараз проглядаються відносно цього питання. Перше, це те, як ви кажете, небажання через те, що це лишні клопоти. Друге, сама ситуація в державі, яка в нас зараз існує. Тут для здорової людини важко адаптуватися в певній мірі. Так ж? Потім. І друге, це дороговизна того обладнання, яке потрібно для незрячої людини. Зараз по світу практикується дуже багато відносно тифлоприладів. Практикується дуже багато прив'язка до супутникового зв'язку, це GPS. Людина незряча може користуватися ним, вона проходить свій маршрут і потім має вже, набуває певний досвід, і вона може орієнтуватися до метра, проходити. Вона бачить, відчуває перешкоди при допомозі сигналу, який виникає. Це відносно цього. Але у нас такої можливості, щоб закупляти такі прилади для людей, які незрячі, дуже, ну, в принципі, практично поки що немає. Організація сама цього зробити не може. Держава повинна якось, певно, зорієнтуватись на такі категорії більш конкретно і детально, для того, щоб ці людей забезпечити таким знарядом. Вибачте. І тоді тільки можна буде цей саме. Друге питання, верніше, з чого я спершу починав, це в певній мірі небажання виносити проблему, яка існує в суспільстві, на якийсь перший план і потім нею займатися, бо починаємо, то тоді потрібно доробляти. Так? Закінчити тема. Да, так? Закінчити, сказали, озвучили. Да. От нам була відповідь була. Я одну тільки приведу як приклад, може я трошки не в тему, але воно десь співзвучне нашій розмові. Виходить так, що в нас ми дуже багато років вже хочемо, щоб запрацював реабілітаційний центр. Що це мається на увазі? Ми говорили тут тільки, що про Брайля. Якщо брати Брайля, де його можна навчитися, щоб читати по ньому, ну, знати азбуку Брайля. Якщо існує такий реабілітаційний центр, в ньому 9 більше напрямків роботи, тим більше специфіка всіх реабілітаційних центрів розділяється на певні підрозділи, напрями свої. І для незрячих людей їх набагато більше, ніж для зрячих інвалідів, які можуть себе обійти, можуть бачити, відчувати світ не тільки на дотик, а і зором, як говорили, 90% людина – це і психологічний стан, це і моральний, це взагалі воно робить для людини певні плюси великі. І от ми отримали відповідь, нам тут, наприклад, відносно цього ж реабілітаційного центру, там дуже багато людина незряча може отримати для того, щоб адаптуватись в певній мірі, не в повній, адаптуватись для того, щоб жити в суспільстві, відчувати себе членом цього суспільства, людиною, ну, не зовсім, але повноцінною, в плані того, що можеш спілкуватися, ти знаєш, ти в курсі всіх проблем, ти можеш місто бачити. Суспільно активним, так. І от коли відповідь нам прийшла, зараз ніколи я такого не чекав практично, у нас тут 4 чи 5 організацій, які займаються в нас. Це організації, які дійсно займаються і дітьми-інвалідами, і які займаються дітьми і молоді, яка має певне психологічне відхилення, які займаються людьми безхатченками, не будемо говорити бомжі, бо якось воно не звучить красиво. І є остання стадія реабілітації, яка би нам підійшла, це берег надії. Ну, ці перші всі, які перерахували, що користуйтесь ними, вони настільки далеко від проблем і потреб незрячої людини, що просто, ну, це рахую, що відповідь не коректна відносно нас самих людей, які мають проблеми з вадами зору. От. І цей центр взагалі потрібен для того, бо ви самі на початку нашої розмови акцентували на тому, що дуже багато людей зараз, процент людей, які втрачають зір, дуже великий. Він особливо великий серед дітей. Є зарубіжна статистика не наша, відносно 10 тисяч, я не пам'ятаю, не хочу казати, який то рік. Ну, це десь років 10 на перспективу, то з 10 тисяч порядка 70 дітей, які будуть там до віку 5-10 років, будуть мати вже такі проблеми, як зараз от маємо ті, хто зараз перед вами сидить.
Це треба робити. Досконалість нашої системи і досконалість тієї техніки, яку ми використовуємо для того, щоб це і відео, і мобільні телефони, і мається на увазі комп'ютерна техніка, яка використовується в наших закладах освіти, вона просто війшла в наше життя стихійно. Стихійно настільки, що ми, є комп'ютер, буду працювати. І це ж не використовуючи того регламенту, який для цього потрібен. Можна працювати 40 хвилин, можна працювати для дитини 15 хвилин. А вже як дитина сіла, вона від того втрачає зір. Нема культури використання самої оргтехніки, яка несе велике навантаження на зір. От. І вона, в принципі, не настільки досконала, та, що до нас потрапляє. Так? От. То для того, щоб якось попередити, хоча б не вилікувати, а притормозити на певному рівні розвиток проблеми того, яка виникає в процесі, що людина починає бути незрячою, для того потрібно бути от такі реабілітаційні центри, які повинні працювати, які повинні вести спеціалісти обов'язкові. От воно повинно працювати. Це наше майбутнє. Майбутнє сліпого нікому не потрібно. Через те, що на даний момент, якщо взяти, в певній мірі відчувається для держави це певний тягар, який треба нести. Разом з тим, чи погоджуєтеся ви з таким судженням, що в нашій країні простіше дати пільги, ніж розробити дієвий механізм для рівноправного, рівноцінного життя людей з вадами, зокрема з вадами зору? Пані Тетяно, як ви вважаєте? Ну, я маю свою особисту на цей погляд думку. Я не впевнена, що вона буде співзвучна з моїми колегами, але я думаю наступне, що пільги великою мірою культивують ідеї споживацькі. Пільги змушують людину чекати чогось від чогось. Пільги роблять, перетворюють людину в індиферентність в якусь певною мірою. Я вважаю, що треба змушувати будь-яку людину, які б вона вади не мала, яка б дитина не народжувалась, змушувати її йти до самодосконалення і формувати, культивувати ідею власне потрібності людини такої, як вона є. І для цього ж варто певні якісь зі сторони держави, чи зі сторони громадських організацій, чи зі сторони освіти, щоб якісь зусилля докладалися. І разом з тим пільги є поняття потрібне, тому що на фоні високих тарифів, на фоні непосильної, непід'ємної комуналки, на фоні низьких пенсій наші люди тотально бідні, тотально зубожілі. І єдине, що вони можуть отримати реально, це прописані пільги. От така моя відповідь. З одного боку, ми маємо культивувати ідеї самодостатності, з другого боку, без пільг, напевно, без такого впорядкованого механізму на даному етапі наша держава не готова допомогти. І незрячим у тому числі. Лариса Володимирівна, ваша думка? Я повинна сказати, що сьогодні немає ні того, ні другого. Адже пільги скасовані. Все, що ми в радянські часи, ми були прирівнені до ветеранів війни і мали всі пільги, які на той час були. Це і на лікування, на придбання ліків, на транспорт, на комунальні, на телефон. Все це було прописано і все це дотримувалося. І це дуже, звичайно, допомагало зберегти бюджет людині. І так далі. Сьогодні в нас залишився лише міський транспорт комунальний, тролейбуси, бо вже навіть з приватним, навіть у місті Хмельницькому, яке багате місто, з великим бюджетом. Але все, ми в маршрутках все-таки не можемо їхати там, нібито на папері міськвиконком прописав, але маршрутки людей не впускають, змушують платити і так далі. Тому пільги – це дуже таке. І ще маємо з 1 жовтня по 15 травня, поки що зберіглося в цьому році, це на міський транспорт. Вже з районами, от в нас люди з села до району і з району до села вже мусять платити. Є в нас окремий Городоцький район, де Герега проплатив, то люди користуються цей між
райони, скажімо, всередині району. А так у нас в основному кругом всі пільги відмінені. У нас нічого немає на сьогодні. Тому тобто немає законодавчо де юре пільга начебто є, а де-факто її немає. Тому що Київ, що називається, доручив це вже все на місцеві бюджети. А місцеві бюджети розписуються в тому, що в них немає коштів на це, і тому пільги не підтримуються. Так що ні на що на сьогодні пільг немає. От, і ще от я би хотіла додати про центр реабілітації. Це для нас дуже важливо. Ми вже тут всім, скільки років ми вже говоримо про необхідність вже десятиліттями, тому що ми ще в 90-х роках ми зрозуміли, що нам це потрібно, і ми добивалися приміщення. І ви розумієте, коли вже навіть обласна влада нас підтримала і виділила кошти на утримання працівників саме, то справа сталася за приміщенням. Від міста потрібно було лише тільки приміщення. От, і ми мали би центр. А чому потрібен нам центр? Тому що всі центри, які є, вони не пристосовані для інвалідів по зору. А ми категорія особлива. Це визнано в ООС, що особлива ця категорія. Нам потрібно, щоб все були відповідні доріжки, щоб воно пофарбовано, щоб воно озвучено. Десь шрифтом Брайля, якщо це такий заклад. От ми, до речі, були в Вінниці, там бачили, що дещо для нас передбачено. А у нас немає таких. Так, да, у нас є кілька центрів і в області, і в місті. Але ж суть в тому, і ми це кожного разу пишемо і кажемо нашим міським чиновникам про те, що нас ці центри не влаштовують не тому, що ми капризуємо. Ну, по-перше, там є з такими діагнозами, коли люди мають взагалі бути окремо, і це недопустимо, щоб їх змішувати ще з якимись категоріями. Ми, правда, об'єдналися з СОЇ, з УТОГом, чорнобильці. Є багато громадських організацій, яким теж потрібен центр реабілітації. І ми домовилися, що ми не будемо множити їх багато, а зробимо єдиний спільний. Це дуже буде добре, тому що це буде нозології між собою будуть теж спілкуватися. Ми будемо, бо в нас єдині, скажімо, якби є проблеми, багато потреби спільного, да. І тому це тренажер. Тренажерний зал, там, чи комп'ютерний, чи бібліотека, чи там ще. Це все таке, що воно буде спільне. І все, ви знаєте, знову ми дуже сподівалися на нашого нового міського голову. Він нам пообіцяв, ми ще були в грудні минулого року в ньому, що приміщення таке знайдуть. І ми їм підказували, де є такі приміщення. Звичайно, вимога до приміщення, воно повинно бути, ну, якщо не в центрі, то принаймні десь біля тролейбусної зупинки. Да, тому що людина повинна зійти і не блудити дворами, а зійти. І ви знаєте, відповіли нам в кінці кінців, варилося цілий рік це питання, і ходили ми на комісії, на сесії, в кінці кінців приміщення немає і центру немає. От. І це просто така відписка, що ми вже розчаровані якби діями нинішньої влади, тому що так не можна. Обласна підтримала, обласна ж гроші нам давала. Вже було виділено позаминулому році 150 тисяч на утримання там наших, то це ще мав бути центр тільки для нас. А це дуже важливо, тому що от соціальна реабілітація, фізична реабілітація, психологічна реабілітація. Це розумієте, якщо ми робимо якісь заходи, от зараз, ми це робимо протягом року, але якщо до Дня білої тростини, в нас там є дві акції такі благодійні, ми протягом року проводимо, і зараз місячних незрячих. І ми якби більше заходів проводимо, це і зустрічі з владою. Ми хочемо привернути увагу і влади, і суспільства до наших проблем, потреб, ну а заодно і показати можливості, бо в нас є можливості, люди хочуть працювати, вони мають таланти, вони хочуть навчатися, вони хочуть бути гідними і повноцінними громадянами цієї країни і цього міста. От, але допоможіть нам. Нам потрібно хоч якась допомога, хоч би з цим центром. Звичайно, питань у нас дуже багато. Погано з засобами реабілітації. Ми десь останні роки тільки самі вже за рахунок спонсорів. Прямо хотілося б подякувати кожну людину, кожного керівника, які відгукнулися і нам допомогли.
Ми хоч закупили там годинники, тростини. От тростин немає, це ж саме елементарне. Людина не можна без тростини. Як вони кажуть, це перший помічник. От, і тростин немає в країні, розумієте? То здавалося, ми знаходимо елементарне, вже не кажучи про якісь озвучені глюкометри, тонометри, термометри, про те, що дійсно ще Клінтон подарував 100 тисяч комп'ютерів незрячим Америки. От. А нам хоч би тим, хто вчиться, хто працює, нам би хоч би MP3-плеєра. Люди наші читають вухами. Наші люди, ну, їм мало що залишається, бо вони мало мобільні. Вони не можуть ходити на заходи, там, які проводяться десь в місті, на стадіонах і так далі. Вони більше читають. Це дуже, до речі, категорія, яка найбільше читає. Але для цього в нас раніше були магнітофони. Бабіні, касетні. Сьогодні це вже мусить бути або ноутбук, яких в нас, звичайно, немає, це нам з нашими пенсіями не можна навіть мріяти, але хоча б MP3-плеєр. І теж ну, сама організація закупляє, дає в першу чергу учням, студентам, тим, кому це в першу чергу потрібно. Ну, але ми зможемо за рік, знаєте, якісь десяток, два, три, ну, кожна ще організація, бо в нас є 9 організацій в області, вони об'єднують по 2-3 райони. І, звичайно, вони теж на місцях там працюють з владою, спонсорами, то трошечки нам щось вдається. Але тим не менше залишаються великі черги, велика потреба. Якщо ми людині в цьому році дали будильник, ми йому вже більше нічого не даємо з тифлозасобів. Ми вже якісь дозатори рідини комусь іншому даємо, тростину, щоб хоч кожна людина хоч що-небудь в рік отримала, розумієте? Тому це дуже важко. Ну, правда, користуючись нагодою, теж хочу сказати, що в нас область, кожного року ми пишемо проекти і за рахунок бюджетних коштів виділяються. В цьому році, наприклад, нам 35 тисяч виділили от на наші озвучені тонометри, бо в нас люди ж мають, крім вади зору, додаткові захворювання, додаткові каліцтва, тому дуже гіпертонікам це потрібно. А він сьогодні озвучений, якщо людина одинока вдома, і їй потрібно тиск міряти постійно, так, то вона не може звичайним. Їй потрібно озвучений. А озвучений коштує сьогодні 2-3 тисячі. Як людина на 1200 пенсії може собі таке дозволити? А їй ж потрібен не тільки тонометр, їй потрібно ще й багато чого іншого. То от якраз за рахунок обласного бюджету ми в цьому році збираємося ощасливити десь якийсь десяток другий наших людей передати цим. А потреба? А потреба, ну, практично, от нас на сьогодні 1700 чоловік на обліку, і кожен з них потребує термометра, він повинен бути в кожній сім'ї. Ну, чесно кажучи, тонометр теж повинен бути, правда? Тому що ну, теж від нинішнього життя у всіх болить голова і серце. То теж потрібно. Дуже багато в нас з цукровим діабетом. Їм потрібні глюкометри. Але ще більше, ну, глюкометра ми майже вже так забезпечили, більш-менш. Там ще десь, може, по районах залишилися. Но до них потрібні полоски. А полоски ще дорожче, ніж глюкометри. І це все, так що розумієте, тут не розкіш. Не розкіш, а от саме така сувора необхідність. І на це все не вистачає ніяких можливостей. Ну, от говорили про те, щоб робити для нас вивіски шрифтом Брайля. Ну, для нас взагалі-то воно якби не потрібно, але так, як і інтегративний такий, може, захід, хай би було. Але вона коштує гроші. То нам ця табличка, вона коштує 300-500 гривень і більше, нам можна було б купити хоч один глюкометр там, чи один тонометр. Краще б ці кошти направили от на такі речі. Запитали би нас, що нам потрібно. Ні, зверху десь якась вказівка про ці таблички шрифтом Брайля. Шрифт Брайль потрібен. В наших організаціях, на підприємстві. Там Лариса Володимирівна, чи правильно я вас розумію, що як і простому громадянину відносно здоровому, так і владі треба спочатку запропонувати допомогу, запитати. Чим можемо допомогти, але ще потім створювати ті самі програми? Так, звичайно.
Тому, так, я хочу сказати, що з тим самим шрифтом Брайля, крім того, що нам не потрібні вивіски на вулицях, ну, але є в нас райони, організації, які гарно зреагували на цю вказівку і зробили в поліклініках навіть ці на кабінетах вивіски шрифтом Брайля, але зразу ж їх засклили, щоб люди їх часом не замацали. А як же людина прочитає? Саме ця табличка повинна бути на дотик, читається руками. То тому от так, от роблять для нас, без нас. Треба справді запитати, що в першу чергу, що нам найбільше потрібно. Тому ще про перелік проблем, про людські долі в наступному сюжеті моя колега, далі продовжимо. Лише розмита постать незрозумілої статі без обличчя. Так вже більше 30 років бачить людей Галина Боровик. Чи не найбільше жінка потерпає від ставлення водіїв маршруток. Я кажу, перша група – інвалід по зору. Він мені каже, що де вас супроводжуючі? Я кажу, у нас не всі мають супроводжуючих, тотально сліпі. То тоді виходьте з маршрутки. У товаристві сліпих кажуть, із такою байдужістю слабозорі зустрічаються ледь не щодня. Наприклад, у Хмельницькому лише деякі ЖЕКи подбали про фарбування країв сходів у жовтий колір. Це потрібно, тому що людина кожного ранку, кожен день кудись йде, і вона не бачить ці сходи, ці пороги, зачіплюються, травмуються. А це 70-річний Петро Леськов з Летичева. Попри значні вади зору, чоловік навіть опікується виданням місцевої газети. Сліпота – це трагедія для людини, і ці люди повинні особливо, бо мають бути в нашій державі захищені. От, скажімо, і комунальні проблеми, от і той безбар'єрний перехід ось треба було б обладнати. Від Чорноморського узбережжя до Карпат. Лише в Кам'янець-Подільському товаристві сліпих цьогоріч оздоровилося 35 людей з вадами зору – від 20 до 70 років. Тут шкодують лише про втрату єдиного спеціалізованого санаторію. Чорне море – це залізний порт. Одеса, Вінниця, Ковель, Свалява. В общем, ми оздоровили по місії незрячих. У нас був один санаторій спеціалізований, це в Криму. Ну, на жаль, на сьогоднішній день нам Крим нас забрали, і санаторій ми як такого немає. Спеціалізованого санаторія в нашій системі поки немає. Окрім того, у Кам'янці мають досвід співпраці з львівським підприємством з пошиття ортопедичного взуття. Адже у слабозорих воно зношується швидше. Цьогоріч за кошти державної програми оформили замовлення на більше як 1000 пар. От лише, щоб отримати право на таке безкоштовне взуття, потрібно пройти через пекло. Людина, навіть яка має групу довічно, вона мусить пройти всіх спеціалістів, всі комісії, всі аналізи, рентгени. І люди мають додаткові захворювання. Це люди літнього віку. Вони погано, навіть якщо це не сліпа людина, а слабозора, вона не бачить кабінети, лікарів, чергу. До речі, у світі сліпота вважається однією з найсерйозніших вад здоров'я. Щоб зрячі хоч трішки більше розуміли проблему слабозорих, у Шепетівському районі запровадили експеримент. Звичайним дітям запропонували на деякий час закрити очі темною пов'язкою. Одна дівчинка дуже гірко плакала. Коли вона виросте, вона вже буде дійсно тою людиною, яка подасть руку будь-кому, чи незрячому, чи ще будь-кому своєму товаришу. Нагадаю, сьогодні у нас тема присвячена людям, які мають вади зору. До речі, кілька років тому для чиновників, наших обласних чиновників, була запропонована подібна ідея, про яку йшлося наприкінці сюжету. Їм зав'язали очі темною пов'язкою, аби вони спробували пройти вулицями, якими вони щоденно ходять, своїми маршрутами. До речі, скажіть, будь ласка, яка була після того реакція? Ну, це слід зазначити, що акція «Один день ночі», вона вже проходить традиційно декілька років. І чиновникам, і всім бажаючим ми насправді зав'язуємо очі чорною пов'язкою для того, щоб люди могли проникнути з цією глибиною безодні цієї, яка нависає, власне, над людиною, яка втратила зір.
І знову ж тут я хочу сказати, що одні чиновники не можуть психологічно, я не хочу тут використовувати, до речі, слово чиновники. Людина, одна просто людина не може витримати оцієї темноти, вона знімає пов'язку. Одні знімають з усмішкою, інші знімають з певним роздратуванням. Дискомфортом. Що, дискомфортом, так. І звинувачувати їх ні в одному, ні в іншому ми не маємо права. Ні в тому, що вони їх зняли, ми не маємо права. Проте кожна людина, я думаю, кожна здорова людина робить якісь собі певні висновки. І, зокрема, у нас у Шепетівському районі проблеми незрячих певною мірою під прицілом влади, і влада не стоїть осторонь власне цих процесів. І влада йде на зустріч. У нас створений модельний центр інклюзивної освіти для слабозорих. У нас вже закінчила дівчинка, була тотально сліпа в силу того, що дитина, в силу того, що вона, в неї була рак очей, її видалили очі. І на сьогоднішній день, дякувати Богу, вона здорова відносно. І ми її навчили те, що не могли навчити. Ми її не могли рекомендувати навчатися ні в якому спеціалізованому закладі, оскільки в неї було таке захворювання, яке є протипоказане. І ми її стали навчати. Яким чином ми стали її навчати? Ми стали навчати, звернувшись до громадської організації, яка надала нам всі засоби. Але якщо повертатися, власне, до цієї акції, то всі ці діти, які навколо цієї дитини були, всі ці люди, їм не лише коли пов'язка, вони йдуть на зустріч і виконують все, що їм по силам. І чи в одному кабінеті, чи в іншому, чи в другому, чи в третьому. Я не хочу таких огульних звинувачень. Зокрема, я хочу сказати, що, напевно, свідомість потрішечки міняється. Скажіть, будь ласка, а от... Як ви ставитесь до того, потрібні чи не потрібні? Потрібна чи не потрібна ота інклюзивна освіта? Чи потрібно з'єднувати? Чи часто трапляється так, що чи то діти наші, дивлячись на своїх батьків, досить жорстокі по відношенню до дітей, які мають вади зору? З іншого боку, батьки дітей слабозорих теж не хочуть, бояться, що на їхню дитину буде здійснюватись чи той, чи інший тиск, чи будуть знущатися. Діти, насправді, інколи дуже жорстокі. Ви знаєте, я сьогодні вже, напевно, втретє буду відповідати з двох сторін. На це питання немає однозначної відповіді немає. По-перше, оскільки вся Європа рухається в напрямку інтеграційних таких тенденцій, і менеджмент освіти на даному етапі побудований виключно на інновації, зокрема, інновації є і інклюзивна освіта. І ці інтеграційні тенденції все частіше заполоняють освітній простір. Це дуже добре, з одного боку, це дуже добре. З іншого боку, знову ж таки, не слід нівелювати, не слід не користуватися всім тим потенціалом, який напрацювали спеціальні школи. Розумієте? Є певні моменти, в якому потрібна дитина потребує соціуму, і є певні моменти, які може дати виключно спеціальна школа. Якщо повертатися до ідеї інклюзії, то ми маємо сказати, що інклюзія, власне, це процес. Це не може бути якийсь сталий предмет, чи не це є розвиток, власне. І повертаючись до суті вашого запитання, хочу відповісти про наступне, що наша команда, яка працює над розвитком власне інклюзивної освіти для слабозорих, першим завданням, яке ми поставили перед собою, це культивування ідеї власне толерантного співіснування. Це власне те, що ми за браком тих чи інших додаткових приладів, за браком фахівців, які на сьогоднішній день, слід відмітити, що їх таки бракує. Ми слід відмічаємо, що якщо ми створюємо умови власне інклюзії, то вже ті діти, які навчаються поруч зі слабозорою дитиною, вони ніколи в житті не будуть ігнорувати потреби незрячого, чи то на зупинці, чи то в транспорті, чи в магазині, чи на базарі, врешті, вони завжди зроблять крок назустріч, тому що їх так навчили.
І, до речі, хочу сказати, що ми традиційно проводимо, от зараз місячник, про який сказала Лариса Володимирівна, традиційно проводимо уроки милосердя, традиційно проводимо, от, долучаємося до акції «Один день ночі» і долучаємо, власне, своїх учнів, учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Так от, на сьогоднішній день я зробила такий невтішний для себе висновок. Наші учні більш толерантніші, ніж їхні батьки, насправді. У нас в минулому році, якраз в цю пору, ми провели такий дуже гарний захід в нашому центрі, створеному в нашому модельному центрі для слабозорих, і запросили випускницю, власне, ту, про яку я говорила, що вона втратила зір. Все вдалося, насправді, дівчина була задоволена, задоволені були всі учасники цього заходу. Проте, коли дитина з мамою добралася, власне, до себе додому, трапилась така прикра історія, коли молода дівчина по факту замешкалася при виході з автобуса і чуть, власне, не влетіла під той автобус. Коли мама звернулася до водія і спитала, навіщо ж ви так швидко рушили, він відповів, власне, на те, що, ну, чому вона така молода і мешкає, ну, замешкалась. Так от, всі діти зробили, наші діти зробили крок назустріч цій дитині, а старші люди, вони якось не такі гнучкі, не такі, не готові до того, щоб змінити своє бачення по відношенню до потреб тієї чи іншої особистості. Пане Миколо, на вашу думку, а чи наші архітектори, наші будівельники, забудовники, які чиновники, ті люди, які слідкують, аби все відбувалося, хоча б відносно державних будівельних норм, чи вони зважають на проблеми людей, чи то слабочуючих, чи то слабозорих, чи то людей, які знаходяться у інвалідному візку? Ну, практично нас існує класична проблема по цьому питанню. Що я маю на увазі? Це в першу чергу вона спочатку робиться, потім валиться і переробляється. От зараз багато у нас новобудов в Хмельницьку, так, де практично не запланований пандус, який він зручний не тільки для незрячої людини чи людини, яка рухається при допомозі візка, він і зручний для похилого віку людини, для матусі з дитиною, так, з колясочкою, розумієте? Ну, в нас як вже зроблять його, він порядка 5-7 градусів відповідно до довжини самого підйомного цього моменту. Але ж у нас роблять 15 градусів, 45 почти. То я кажу, там що будете ставити певне свого другого підйомників? Оце дійсно питання, це піднімалося воно недавно на круглому столі по доступності в нашому місті Хмельницькому. По-перше, єдине, що на чому хотів зробити акцент, згідно цього питання, це спочатку треба подумати і зробити. Вони навіть додають до певну деталь, до зовнішнього дизайну того самого будинку, якщо зробити якісно, красиво і ну і взагалі, тому перше, як ми кажемо, це буде зручність для людей, яким це потрібно. Хочу навести приклад однієї з аптек міста Хмельницького, в якій є пандус, але заїхати чи то візочнику, чи то мамі з коляскою просто неможливо, та й навіть двері відчинити нереально. Тобто щонайменше двоє людей має допомагати. Да, скажіть, будь ласка, чи почули вас на тому круглому столі? Ну, хоча б вислухали. Вислухали. Да, ну, практично тих людей, я не хочу говорити нічого поганого про наших будівельників, про проєктувальників, просто тих людей, які за це відповідають. Нас дуже багато в Хмельницьку проєктувальних і різних фірм, які мають дотичне відношення до цієї проблеми, але кожна, коли звертається до певної керівника чи спеціаліста, кожна сама по собі віднікується від того, розумієте? От. Не знаю чому, це, певно, знову ж таки, заложено в людському світосприйнятті. Людина, як вона відноситься до свого рідного міста? Спеціаліст, ага, так повинно бути, я повинен це зробити. У нас навіть, я хвилиночку ще заберу вашу дорогу часу і нашого, теж був лишній. У нас є вулиця будівельників. От, вулиця така, вона зовсім пішогодна, з неї була б дуже добра вуличка. Там зараз зробили перехід на наш ринок, так? От, і виходить так, що багато транспорту стоїть, тротуар вузенький, десь метр-півтора. Зверталися неодноразово ми вже до комунальних служб, вишні ростуть за літо, знаєте, ще щось. Де незряча людина, там 1.50 м, буквально це потрібно йти, ну, практично, я не знаю, на півприсідки, розумієте, щоб пройти. Зверталися, нема тої
свої проблеми, яка би вона б стояла гостро. Це просто елементарна річ, яку треба зробити, розумієте? Нема значення, то сліпа людина, незряча чи на візку їде, так же? Воно все, це просто для того, щоб були зручності, їх потрібно робити, тоді і відношення людське набагато краще все стане. І користуючись моментом, не вибачте, я ще скажу кілька слів в тому плані, що в нас якраз планується захід зараз. Захід до Дня незрячої білої тростини, от, і це буде 19 жовтня, ми трішки змістили по наших планах. От, то знову ж туди, от по цій же, по цьому ж тротуару, по тій проїжджій частині буде йти, ну не маса людей, ну чоловік 50-60, які по тротуару не будуть мати можливість йти, а будуть йти по проїжджій частині. Це вже виникнення і аварійна ситуація. Аварійна ситуація. Там от дорога вузенька, розумієте? І людина ця практична, яка вийшла, вона не зряча, вона не винна в тому. Але її обставини заставляють робити тільки так, а не інакше. Ну, це от такі наші існові тянеці. Пане Петре, дуже часто можна сказати, що не той незрячий, хто має ваду зору, а той, хто не бачить людину з проблемою. Правда ж? Так, звичайно. Я хотів би доповнити Миколу Миколаївича відносно умов проживання наших незрячих. От, скажімо, в комунальних будинках ось немає світла в під'їздах, ось в підвалах. Ось і це нікого не турбує. От хотілося б, щоб наша влада, наші комунальні простий жек звернули увагу. Знайшов би принаймні 2-3-5 літрів фарби для того, щоб. Так, щоб це, щоб навести порядок, щоб незряча людина могла нормально існувати. Нормально. Скажіть, будь ласка, а як на Летичівщині вирішуються ці проблеми? Ну, ми намагаємося. Чи чують вас там? Чи чують сільські голови? Чують. У нас ціла традиція, от і в планах роботи, ось і при спілкуванні. В нас чує і місцева влада, нас чують підприємці. Ось у нас ціла система роботи ось проводиться щодо захисту наших інвалідів по зору. Я хотів би подякувати, скажімо, підприємцям хлібзаводу, ось. Держлісгоспу, ось у нас гарні традиції, завжди ось ці підприємства допомагають. Хотів би подякувати. А щодо створення умов? От умови створити в селі для того, щоб та незряча людина могла потрапити. Намагаємося ось пішохідні переходи, ось, щоб були ось і в Летичеві, ось багато ми зусиль докладаємо, і в селах, ось то, скажімо, до медпункту, до магазину. Та, ну це проблеми, звичайно. І в одних селах вирішуються ці питання, де колись голови сільських рад, а зараз старості, я сподіваюся, будуть працювати на рівні, ось, і будуть дбати про незрячих, ось, то там і вирішувалися питання, ось, і позитивно, і ми. І це дуже добре. Петро Омеляновичу взагалі дуже багато напрацювань, це одна з кращих організацій, у нього дуже багато волонтерів, він підтримує стосунки. Розкажіть, Петро Омеляновичу, я хотів би, от, скажімо, які заходи він проводить? Підприємствами сільськогосподарського призначення, скажімо, в нас є агрофірма Обрії, це село Голосків, Агролетичів, ось Бохне, Лисогірка. Дуже вони нам допомагають нашим незрячим. Я хотів би подякувати. Скажіть, будь ласка, а чи вони дають можливість працевлаштуватися вашим людям з вадами зору? Адже, ну, добре, коли це є просто фінансова допомога, це дуже класно. Але коли людина зможе сама собі заробити? Ми підтримуємо зв'язки з підприємцями, ось просимо, пропонуємо, що в нас є такі люди, ось ми знаємо про них, ось іноді і приймають на роботу, ось, так у нас це позитивно. Я хотів би сказати, що в нас ціла система, чимало є волонтерів, які нам допомагають, Лариса Володимирівна це говорила. От скажімо, в нас є директор підприємства «Меркурій». Ось є в нас приватний нотаріус, який надає допомогу, і ми по будь-яких питаннях безкоштовно це все людям. Безкоштовно. Ось так, що в нас ціла система. Але мені здається, перепрошую, але мені здається, що все-таки мали би і люди з відносно здорові, і люди з вадами, чи то вадами зору, чи то слуху, мали би мати можливість заробити на власними руками, власним розумом, для того, аби мати ресурс придбати ту чи іншу продукцію, не йти з протягнутою рукою, ну, є такі, а придбати. Чи є можливість зараз на наших, раніше було підприємство, все-таки, працювало воно,
робили продукцію зараз? Немає. Були, в нас от залишилося підприємство Кам'янець-Подільське, воно там трошки ще працює, от, більш-менш стоїть так на ногах, там десь 120 чоловік задіяно. Хмельницьке 30 вважається інвалідів працевлаштовані, але воно тільки на замовлення, дуже рідко, коли це буває. Тому з підприємствами справа дуже погана, тому що раніше ми фактично підприємства самі заробляли на себе і допомагали первинним організаціям. Вони повністю утримували непромислову сферу. Це клуби, медпункти, бібліотеки. Ну, був у нас санаторій, там будинок відпочинку, база відпочинку і так далі. Зараз принаймні була можливість більш-менш достойно відчувати себе потрібним. Так, і це ж важливо. Більше того, в наші, от що з Летичева стосується, то вони в нас були надомники, і от всі в'язали авоськи, натуральні хороші сумки, сумковв'язальниці були. Тому дуже багато з Летичівського району, з інших районів, от вони цим самим і заробляли. Сьогодні, звичайно, коли така загальна безробіття загальне, а Летичівський район, тим більше тут ми в місті не можемо працевлаштувати людей, де вже там казати про Летичів. Ну, є в них там, по-моєму, кілька чоловік працюють. От, тому, звичайно, це добре, але, розумієте, більшість приходиться нам все-таки сподіватися на підтримку влади і благодійників. От, тому Петро Мільянович, він якби не тільки там, що вони допомагають матеріально, але це дуже добре, в нього оргтехніку, там, якщо от потрібно щось відремонтувати, він налагодив зв'язки там з одною фірмою, з одною людиною, яка їм це виконує безкоштовно, юридичні консультації, нотаріус, допомога, все це безкоштовно, це ж дуже добре, це соціальний захист, це те, чого мала би влада робити. Це дуже добре, але разом з тим, пані Тетяна, я би хотіла я вважаю, що вся проблема в бракі освіти. Справа в тому, що наші діти, які мають ті чи інші менші вади зору, вони не є конкурентно спроможні. Ви подивіться, вступники у вузи, чи є ті діти, які мають вади зору, вступаючи в вузи, жодних нема преференцій. Діти не вступають в вузи, не отримують достойної освіти, відповідно, вони не є конкурентно спроможні. Відповідно, про достойну роботу, достойну зарплату мова не може йти апріорі. Треба, напевно, починати з азів, починати від того, відколи дитина народиться. Якщо маємо ті чи інші проблеми, вже звертати на них увагу і надавати можливість дитині просто розвиватися і вчитися. Тільки освічена людина може мати, відповідно, достойну роботу. Про що ми говоримо? Ми говоримо не дуже добре, що є якісь певні елементи, може виконувати людина з вадами зору. Там прищепки, папки, це дуже добре. Але ж не для всіх підходить така робота. То чекайте, я вам хочу сказати, що, власне, незрячі чи сліпі ніколи не стояли осторонь, вони ніколи не були тим баластом, які виконували лише якусь певну фізичну, алгоритмічну роботу. Чекайте, давайте пригадаємо Галілео Галілей, давайте пригадаємо Гомера, давайте пригадаємо врешті-решт Лобачевського, тригонометрію якої ми користуємося на сьогоднішній день. Шановні, освічені незрячі ще приносять більшу користь, ніж вони, ніж їх зрячі колеги, тому що тут вже дещо хочу, можливо, не в ту сферу торкнутися, але є такий закон компенсаторності Лева Семеновича Вигоцького, який говорить, якщо людина має ваду одну, обов'язково компенсується чимось іншим. Через то, власне, дітей треба вчити всіми доступними способами, використовуючи чи інтеграційні тенденції, чи напрацьований обов'язково роками якийсь певний потенціал. Дітей треба вчити. Це і тоді вони будуть конкурентно спроможні. Про що ви говорите? В час інтелектуальних технологій, ми будемо говорити про те, що дитина, яка робить прищепки, зможе собі заробити на роботу, на життя. Хочеться сподіватися, що справді наш час вже завершений. Я сподіваюся, що справді спільними зусиллями ми знайдемо можливість для того, аби створити комфортні умови людям з різними вадами, а кожен, хто хоча б раз побуде у
в умовах людини, яка слабозора, запам'ятає це відчуття назавжди і більше ніколи в своєму житті не буде ставитися байдуже до проблем цих людей.